Фактично, з квітня місяця цього року в Умані розпочали роботи з підготовки теплових мереж до нового опалювального сезону. Ремонт тепломережі на вулиці Ленінської іскри – ще один етап в комплексі заходів, що розроблені на підприємстві «Умань-Теплокомуненерго». Після закінчення опалювального сезону працівниками технічних служб підприємства розроблені організаційно-технічні заходи згідно вимог правил технічної експлуатації по підготовці до опалювального періоду, які затверджені директором підприємства та виконавчим комітетом Уманської міської ради. Згідно даних заходів, були проведені в травні місяці гідравлічні випробовування теплових мереж центральної частини міста привокзального району, котельні по вулиці Леніна, 57, та згідно графіки всіх квартальних котелень. В результаті проведення гідравлічних випробувань було виявлено 12 пошкоджень тільки на трубопроводі магістральної теплової мережі. На даний час із них 9 ліквідовані, 10 і 11 пошкодження сьогодні проводяться роботи. Наразі вже підготовлено 50% об'єктів теплопостачання, проте й попереду роботи багато. Всього з початку ремонтних робіт працівниками всіх дільниць підприємства проведені роботи по заміні більше 700 погонних метрів трубопроводів різних діаметрів. Це по вулиці Богуна, 12, Пролітарська, 2, Тищика, 7, 24-го парз'їзду, Леніна, 7, Леніна, 62, Паркомуни, 25, Республіканська та Енергетична. В тому числі проведено заміну 360 метрів трубопроводів попередньо ізольованих з ізоляції з пінополіуретану. Ще до початку опалювального періоду необхідно виконати великий обсяг робіт, найбільше з яких це заміна аварійної ділянки теплової мережі по вулиці Енергетична діаметром 630, де на протязі минулого опалювального періоду була аварійна ситуація, яка призвела до відключення більше 7 тисяч споживачів від теплопостачання. Ще необхідно провести ремонт котла по Енергетичній 14, Леніна 57. Заміни ми запланували ще 7 енергозберігаючих насосів, замінити які на даний час закуплені та розпочаті роботи по їх заміні та ряд інших робіт. Сьогодні роботу уманських тепловиків покращує тісна співпраця з місцевою владою та її структурними підрозділами. Хотів подякувати міській владі за співпрацю у вирішенні нагальних проблем підприємства. На протязі цього року, вперше за останні роки, при виконанні робіт по ремонту доріг відділом житлово-комунального господарства під керівництвом Назарова Станіслава Володимировича виконуються роботи по асфальтуванні місць виконання ремонтних робіт на теплових мережах, що раніше ніколи не робилося. Також особливо хотів подякувати начальнику інспекції з благоустрою Юрію Ковтонюку за допомогу і оперативному вирішенні проблемних питань. Так, на минулому тижні працівниками нашого підприємства було виявлено будівництво інженерних мереж по вулиці Пушкіна з порушення вимог державних будівельних норм та правил технічної експлуатації. При зверненні до Назарова Станіслава Володимировича, якому дана інспекція підпорядкована, на протязі години працівниками інспекції в правовому полі оперативно було вирішено дане питання, і будівництво було зупинено до врегулювання у відповідності з проектом та державними будівельними нормами. Раніше по аналогічних питаннях ми листами зверталися в Черкаси до Державної архітектурно-будівельної інспекції. І тривалий час, навіть бувало, то на протязі року ми переписувалися. І в кінці часто питання залишалося невирішене. А на сьогоднішній день завдяки створенню даної інспекції питання вирішується на місці дуже оперативно, що допомагає підприємству виконувати свої роботи по підготовці до опалювального періоду та забезпеченню споживачів теплової енергії. Фахівці запевняють, що до початку опалювального сезону технічно місто буде підготовлено належним чином.